Всі чекають антикорупційного суду. Да, ви чекаєте питання, так, антикорупційний суд розпадений, якщо всі політичні справи побачити, Ну, перш за все, я хочу сказати, позиція нашої фракції не змінилась. Ми вважаємо, що для боротьби з корупцією, перш за все, в країні повинна бути політична воля. А в суди, правоохоронні органи – це вже інструменти для боротьби, коли є головне. Є політична воля у керівництва держави дійсно боротися з корупцією, а не створювати контори, які замість боротьби з корупцією, це бачили, починають боротися саме з собою. І ми всі бачили скандали, які пов'язані між НАБУ і ГПУ, НАЗК, САП, всі ці контори, вони зараз воюють один з одним, а країна опинилась за межами корупції, межами реальної корупції, вже на першому місці. Тому в нас позиція дуже проста. Ми вважаємо, коли ми голосували за судову реформу, ми голосували за те, щоб реформувати судову систему, щоб вона боролась з корупцією. А створювати окремий суд, який буцімто буде справедливий, а всі інші хай залишаються, як є, це неправильно. Неправильно виділяти окремий суд протиріччя Конституції, незалежної судової гілки влади, але треба реформувати всю її і створювати такі умови, щоб люди її довіряли. Сьогодні судова система не довіряють їм. І такі ж сама риторика була, коли створювалася НАБУ, коли створювався САП. І чим це завершилось, ми сьогодні бачимо. Країна опинилась на першому місці по рівню корупції в Європі. Тому наша позиція не змінилась. Ми наполягаємо, щоб вся судова система реформувалась, щоб вона була змінена і працювала чесно для людей. Це взагалі унікальна ситуація, коли призначення суддів по проєкту, який представлений, який ми бачили, здійснюється Верховною Радою, звісно, по представленню громадської ради з представників закордонних організацій, які вкладають кошти в Україну за боротьбу з корупцією. Хто ця громадська рада? Хто їх затверджує? Хто вони такі взагалі? Яким чином буде призначати судді, на яких засадах, жодного слова. Що це означає? Це означає дві речі. Перше, що керівництво України повністю під зовнішнім управлінням і їм керують. І друге, про колосальний рівень недовіри з боку западних партнерів України внаслідок корупційної політики сьогоднішньої влади, які вже не вірять жодному слову і намагаються призначити своїх суддів, тому що вважають, що будь-яке призначення, пов'язане з сьогоднішнім керівництвом, це прямий шлях до додаткової корупції. Перш за все, там я взагалі думаю, що голосування не буде ні сьогодні, ні завтра, тому що там 1925 поправок, з них там 32 поправки авторства нашої фракції, наші колеги будуть виступати з цього приводу. А що стосується вимог Міжнародного валютного фонду, то він, перш за все, вимагає, щоб дійсно перестали красти і боролись з корупціонерами. А як коли він бачить, що цього не відбувається, вони намагаються створити черговий орган, який з їхнього розуміння буде боротися з корупцією, але це буде знову політична гра. Тому що нема головного, нема політичної волі в керівництві держави дійсно боротися з корупцією, а не імітувати цю бурну діяльність. Порядок денний є там закони, які ми підтримуємо зараз, які стосуються повернення ПДВ сільгоспвиробникам, підтримки фермерських господарств. Є законопроект, який ми підтримуємо, який дає незалежність судовим експертам, тому що на них з усіх боків, як і на суддів, іде тиск. І, мабуть, на цьому все. Більш такого нічого діяв. Переселенців не включили, але я буду наполягати на тому, щоб він був включений. Це закон 4471. Який надає право переселенцям голосувати за місцем, де вони зараз проживають. І
це важливо, тому що сьогодні вони не мають права голосувати, і відповідним чином вони є пряме порушення їх конституційних прав, тому ми будемо наполягати, щоб їм ці права були відновлені. Вони такі ж громадяни України, вони мають право голосувати. Жодна держава не досягла успіху, коли тупо виконувала вимоги МВФ, і коли не було додаткового фінансового ресурсу з боку інших фінансових установ, скажімо, Світового банку, Світового банку, ЄБРР, інших фінансових установ міжнародних, на додаток до кредитів МВФ. Тільки коли це працювало комплексно, разом були і кредити МВФ, і кредити міжнародних фінансових установ, тоді держава досягала успіху. А сьогодні, коли все базується тільки на кредитах МВФ, і сьогодні влада довела до того, що критично залежна від них, то, на наш погляд, потрібно перше – припинити співробітництво з МВФ, зрозуміти, що потрібно нам підтримувати реальний сектор економіки, свої підприємства, і тоді не буде необхідності їздити по світу, клянчити кредити, і зосередитись на внутрішній політиці в цьому сенсі. Не будемо. Наша позиція не змінилась. Ми вважаємо, що дискусія по зміненим тарифам на газ повинна йти тільки в сторону зменшення їх, тому що країна не може сплачувати. Вже 30 мільярдів заборгованість. Люди просто зубожілі і криза неплатежів. І все це разом створює абсолютно непередбачувану соціальну загрозу. Люди не можуть сплатити. І тут потрібно тільки зменшувати тарифи, тому що неможливо, немає жодної логіки в тому, що підняли тарифи на власний газ в 10 разів вище, ніж собівартість. Тому у нас позиція не змінилася. Суспільство не готове до ринку землі. В умовах, коли знецінена національна валюта, коли не зрозуміло законодавство, люди не готові, люди категорично проти. І де ми тільки не буваємо, просто люди стають на дуби. Вони не підтримуються. Дякую.